Голубів на власному подвір'ї розводить 72-річний Дмитро Бартош. Чоловік має це хобі вже близько 30 років. Розведення пташок для чоловіка – родинна справа. У мене в роду дідусь займався голубами, батько, а саме був середній брат Іван. А це він з дитинства, як голубами, до сих пор займається. Перших двох пташок подарував чоловіку знайомий. Говорю, давай я тебе поштових дам. Говорю, давай. Тільки, говорю, тобі треба їх вирости, щоб були маленькі твої. Тому що по-любому вони до мене йдуть. Як раніше телефонів не було, от цар з царем договорилися, я даю тобі твоїх, а ти мені своїх. Мені щось треба тобі сообщити, я написав, к ножки прицепив його і пустив. Для них власноруч збудував клітку. Наразі тут мешкає 11 голубів та голубок. То в мене є 3 дракона німці, а то поляки. Годує птахів Дмитро зерновими культурами. Зазвичай це пшениця та кукурудза. Пшеницю даю, а на зиму кукурудзу. Це мені один голуб'ятик сказав, кукурудзу, тому що вони перетирають, і вони ганяють кров і гріються від цієї пищі. І так я і зайнявся ними. На зиму 2 мішка кукурудзи мені, і мені вистачає. Пропонує пташок чоловік і молодятам. Каже, є прикмета. Коли на весіллі пара запускає голубів у небо, це тримає родину разом. А то божа птиця, я об'яснив. Вони злітають, в руках подержали, мороз по кожі пішов, це правда. Запускають, а то божа птиця. І Господу передають, що нова сім'я створилась. Взимку голуби розбиваються по парах, а навесні з'являються маленькі пташенята. Цьогоріч така ситуація не виключення. Яйця вже у гніздах є. А значить, от-от будуть і маленькі поштові голубята. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.